Это кинься ряду. Буде файно. Це швидка голочка допомогла розпутати. Дякую. Я таке побажання вперше чую, знаєте? Це так мило. Так, Мариночка, а цей, ви дивилися тіньові візерунки? От те, що із лицевої виворотні. Щось собі надивилися чи ні? Не бігать. Ще не дивилася. О, добре. У мене десь є майстер-клас. Я там цілий светр чоловікові вязала. Це рік чи два роки тому. Ні, більше. Більше, ніж два роки тому, бо на ковіді в спокої вязала. А це вже триває більше, ніж два роки. Значить, там також використані ці тіньові візерунки. От, там воно як клітинка в зошиті виходить. Файно. Ну, там трошки перепльота є. Бо светр без перепльота, наче дарма в'язала, чи що? Треба, щоб був перепльот. На телефоні погано видно. А, ну, зрозуміло. Буває. Коли-небудь. То таке. То не терміново. То коли схочеш, тоді і будеш дивитися, і побачиш. Чоловіку мені неохота в'язати. Це довго для мене. Чоловіку. Чоловік. Ну, муж. Чоловік. Для дітей. Швидко і яскраво. Добре, Мариночко, я ж хіба проти. Добре. Як схочеш, так і добре. Все, ряд дов'язала. Завтра буде зручно з нового ряда починати. Або ж сьогодні посеред ночі втіхаря щось навишиваю. Ось так це зараз виглядає, друзі. От. Менше половини ще вишито. І ще такий самий орнамент з іншого боку. Потроху вишиваємо. Так. Я просто в'яжу. А, да, можу. Просто в'яжу для себе і складиваю. Ну, то й добре. Аби була щаслива, то таке. Добре, дівчата, дякую за компанію, підтримку. Юлія швидкої голочки, Мариночка швидких спиць. Це, щоб швидко в'язалося, файно. От, я ж правильно зрозуміла логіку, так? Всім, дівчата, мирного неба, здоров'я, чистого повітря. Як з'ясувалося, це важливо.